попівочку. І зрозуміє, що треба відмовитися від 50 гектарів лісопарку. Навіть не смішно. От чесно, навіть не смішно, може у когось такий гумор. У Сапронова і Авакова може й гумор такий є. Ми віримо, що бізнесмен, який заліз в лісопарк, а це дорого коштує, ми це розуміємо, відмовиться добровільно від того, що він вже там собі наспендував. Перепрошую за їхність в нормальній розмові, в нормальному розмові. Отже, є питання номер 4. Чи підтримуєте ви скасування рішення 38-ї сесії Харківської міської ради 5-го скликання про надання юридичним та фізичним особам дозволу на розроблення проєктів відведення земельних ділянок та згоди на розробку містобудівних обґрунтувань розміщення об'єктів від 25 листопада 2009 року номер 27409 в частині надання дозволу ТОП Форс С площею орієнтовно 56,6 гектарах для реконструкції споруд спортивного дорожчого призначення з об'єктами торгівлі та будівництва готелю по проспекту Академіка Курчатова, 1А в місті Харкові та подальшої експлуатації об'єкту. Хто за скасування цього рішення, прошу голосувати. Неля, Неля, иди сюда. На чердаке считайте. Так, чердаки посчитали? Прошу пускати. Кто против скасования решения Харьковской міської ради? Кто утримался? Пан Михайло Бородан не голосує. Він тут зареєстрований, але не отримує. Занотуйте, будь ласка, то він міська рада буде це скаржити. Дякую. Питання номер 5. Чи підтримуєте ви скасування рішення 41-ї сесії Харківської міської ради 5-го скликання номер 14/10 про затвердження юридичним особам містобудівних обґрунтувань розміщення об'єктів від 24 лютого 2010 року в частині затвердження ТОВ «Форс С» містобудівного обґрунтування реконструкції споруд спортивного дорожчого призначення з об'єктами торгівлі та будівництва готелю за адресою місто Харків, проспект Академіка Курчатова, 1А. Прошу голосувати, хто за скасування рішення про затвердження містобудівного обґрунтування. Прошу опускати. Хто проти? Скупимося. Утрималися один. Дякую, рішення прийнято. Шосте рішення, шостий пункт нашого, шосте питання. Чи підтримати ви скасування рішення 24-ї сесії Харківської міської ради 5-го скликання про надання згоди на розроблення проєктів відведення земельних ділянок юридичним та фізичним особам для будівництва, реконструкції та експлуатації об'єктів номер 193-8 в частині надання згоди управлінню будівництва, ремонту та реконструкції департаменту будівництва та шляхового господарства Харківської міської ради площею орієнтовно 0,47 гектара для будівництва православного храму ім'я Святий Дружин Мирмотець по вулиці Чернишевській, 17. Хто за скасування цього рішення, прошу голосувати. Дякую.
Попробуй. Дякую за перегляд!